День 24 лютого. Це в тому числі для історії потрібно зробити. Яким ви його запам'ятали? Як ви дізналися про війну? Можете згадати своє почуття в той день, у той ранок? І чи був у вас на той час вже якийсь план дій і для партії, і для фракції, і для вас особисто? Ну, я думаю, що, по-перше, рідко хто з людей, кого я знаю, експертів з будь-якої сфери, впевнено, чітко говорили, що буде повномасштабна війна. Знаєте, кожна людина десь на підсвідомості вірила в те, що такого ніколи не трапиться. І знаєте, відповідно до цього ми всі і жили. Навіть попередження, які робив Захід дуже жорстко, дуже чітко, навіть по датам, це не сприймалося душею, серцем, не могло бути сприйнято, тому що всі люди прагнуть завжди кращого. І я пам'ятаю, коли біля 5-ї години ранку ми прокинули чоловіка, тому що почали падати ракети на Україну, і ми це дуже добре почули. Я не буду героїзувати цю ситуацію. Було дуже сильно страшно. Це чесно. І цей страх, він був такий холодний, який розповзався по всьому тілу. І мені здається, що це переживала більшість українців, які почули о 5-й годині ранку, як бомблять ракетами Україну. І зібратися було в перші хвилини, в перші години було непросто. Але я пам'ятаю, що я десь уже буквально через півгодини почала обзвонювати всіх членів нашої команди і збирати їх в офісі для того, щоб можна було обговорити, як в цій ситуації діяти. Але можу сказати, що через певний час, коли вже пройшло декілька днів, коли ми усвідомили, що це реальна війна, по-справжньому усвідомили, мені здається, що у багатьох українців цей первинний страх почав переплавлятися в щось зовсім інше. В гнів, обурення, а потім вже відповідальність і здатність гордо обороняти свою країну. Це був надзвичайно важкий день в моєму особистому житті, в житті моєї родини. І я хотіла би, щоб ми через певний час згадували про це з болью, тому що Україна понесла великі втрати, але і з гордістю, що ми змогли всім народам, всією Україною, всім світом це пережити. А щось несподіване у цей день відбулося? Не знаю, ви отримали якийсь дзвінок, який не очікували? Чи, можливо, ви запропонували допомогу, там, не знаю, Офісу Президента? Щось таке неочікуване навіть для себе можете згадати? Ну, неочікувано не можу згадати, тому що мені здається, коли перша ракета впала на Україну, відбулося певне обнуління всього, що було до того. Знаєте, от саме обнулилося все. Політика, людські стосунки різні. І народилося щось нове. І перша думка якраз, і перші дзвінки були про те, що нам треба зараз всім стати просто одним цілим. І це було безліч дзвінків, які один одному робили. І саме головне, що всі, з ким я розмовляла в ці години, практично йшли на фронт, йшли захищати Україну. А дзвінків було сотні, я навіть не можу зараз пригадати, які перші, які другі. Але відчуття того, що ми за одну хвилину практично стали однією армією, не зважаючи на те, хто ким був до цього. Оце відчуття було абсолютно нової реальності. Ви сказали, що дзвонили членам фракції, а можете сказати, де хто у той час знаходився і хто пішов воювати, наприклад? Чи багато таких членів фракції, які пішли на фронт або тероборону, або знаходяться за кордоном? Так само не можу не поставити цього питання. Членів фракції за кордоном нікого немає. Я можу сказати, що дійсно перевіряє вся ця ситуація людей. Перевіряє дуже жорстко. Тому що виникає у багатьох цілий спектр емоцій. Від самопожертви до животного страху. Ну, ми не мусимо зараз говорити пафосними словами.
Це правда. Но я горда тим, що моя команда з цим впоралася. І сьогодні приблизно половина фракції чоловіків у нас пішли в тероборону. Реально. Декілька з них навіть увійшли в керівництво структур тероборони. Можу сказати, що із керівників обласних партійних організацій у нас ну, майже всі в теробороні, а троє практично пішли на фронт. Це Хмельницька область, Волинська область, Рівненська, які сьогодні на передовій, які прийняли присягу, взяли в руки зброю і пішли боронити країну. Десятки тисяч членів нашої партії. Вчора я, наприклад, повернулася з Сум. Я вчора була в Сумах, дуже пізно ввечері приїхала. Я дякую, до речі, що ми змогли на сьогодні перенести інтерв'ю. От там у нас є навіть добровольчий батальйон, називається «Кавпак Батьківщина». І так по всій Україні. Тобто я можу сказати, що всі ми, кожен на своєму фронті. Значна частина фракції також займається з першого дня волонтерською роботою, причому всеохоплюючи. Я можу сказати, що ми вже ну так, сотні тисяч тонн гуманітарної допомоги і отримали, і розподілили. І ще, що дуже важливо, ми з першого дня вважали, що найвразливіше це діти. І ми взяли таке собі шефство над дітям. І ми просто поставили завдання, як мога швидше евакуювати дуже важко хворих діток. Ми забезпечували автобуси, охорони протягом траси, забезпечували всі необхідні медичні засоби, щоб довести діток до Львова, а потім далі частину з них за кордон. І я можу сказати, ну не тільки Ахмадітам приєднувалися і дітки з тих гарячих точок, ми з Чернігова вивозили, з Київської області. Ну, це більше тисячі тільки діток ми евакуювали, і плюс їх батьки, іноді їх близькі. Я можу вам сказати, що реально кожен день, кожен з нас, я переконана, і ви так саме, задаєте собі питання, чи не прожити день цей без того, щоб не зробити щось для захисту України, для захисту людей. І що мене вражає, чесно, мій графік – це Харків, Чернігів, Буча, Суми, Луганська область, Донецька область. Ну, ми практично постійно знаходимося, намагаємося бути в гарячих точках. Туди веземо гуманітарку, звідти веземо людей. І знаєте, от що мені хочеться сказати? Я дуже багато бачу і слухаю різних людей. Слухайте, я ніколи не могла уявити, що в країні може бути така потужна, унікальна національна еліта, яка складена з простих людей, які пішли на свій фронт. Я не можу вам навіть передати, які почуття, от коли приїжджаєш в будь-яку лікарню, ну от, наприклад, були багато разів у госпіталях Харківської області. Знаєте, зайшла в кабінет до начальника госпіталя, це військовий практично об'єкт, і щось ми розмовляємо, привезли там те, що ми заобіцяли, і на столі у нього лежить шматок якогось снаряду. Я говорю, це ваші поранені привезли вам з поля бою такий сувенір. Він повертається, показує на стіну в своєму кабінеті, там отака дира, і він говорить, ви не повірите, але цей осколок залетів практично до мене в кабінет, проробивши цю дірку в стіні. І ви знаєте, в Харкові безперервні, по суті, сигнали тривоги, безперервно воє сирена. І ніхто з цих хірургів, медичних сестричок, нянечок, ніхто навіть не намагається кудись сховатися. Ви знаєте, от зараз збирається, ну це між нами, я вам скажу, збирається Верховна Рада, і ну, багато депутатів кажуть, от як ми зберемося в одному місці, а вдруг шарахнуть. Знаєте, може і шарахнуть. Але якщо от ми бачимо сьогодні, що ті ж лікарі в центрі війни, прямо в гарячій точці, оперують прямо під цими напалмом цих ракет, і до них в кабінети залетають осколки, ошмітки або бомб, або мін, то ти думаєш взагалі, якої ступені внутрішній героїзм є у цих людей. І вони роблять це абсолютно непоказушно. Це не є якоюсь їх особливою гордістю. Вони просто всі живуть в цих лікарнях, це по всій країні. Вони оперують важко поранених, і вони нікуди не їдуть, вони з нами.
Бо буквально от в Чернігові було, що мене вразило. Знаєте, от такі речі, от вони викарбовуються в серці. Не те, що ти там суєтишся і робиш, а те, що ти бачиш, роблять люди. І щось западає в серце так глибоко, що воно на все життя. От в Чернігові абсолютно розбомблена територія. Немає живого місця, цілого будинку немає. І посередині там десь стоїть виживша пекарня, яка пече маленький обсяг хлібу. Це якась така, ну, не дуже така масштабна. І от вони на жоден день обстрілів, війни, всього цього жаху не покинули свою пекарню. І коли вже нічого не було, не продавалось в магазинах, вони розносили вручну цей хліб. І прості абсолютно люди, звичайні. І сідав за кермо, там у них є на свою власну машину один з працівників, і просто віз цей гарячий хліб, куди доведеться, куди зможуть пройти, де немає воронок і немає обламків від вражених будівель. Знаєте, от це просто дивишся на це і думаєш, блін, яка гордість, що ти частина цього народу. І яка гордість, що ти переживаєш зараз своїм народом оці часи, і що ти не соромишся всього, що відбувається, незважаючи на білі трагедії. Що ще вразило, знаєте, от про це чесно можна говорити безкінечно, тому що кожен день я це бачу і бачу в самих тяжких історіях нашого сьогоднішнього життя. Но що мене вразило просто неймовірно, це Харків. Знаєте, ну, ми туди приїхали і трохи там ходили по центру, і тут почало падати з усіх сторін. Ну, чесно скажу, от страшно. І там ми вперше метро нирнули просто, не планували, ну, зайшли туди. І от що, Харків, ми звикли, що це абсолютно, ну, російськомовне, трошки проросійське місто, яке завжди було, ну, так, знаєте, займало якусь середню позицію між Україною і дружбою з Росією. І от я заходжу в це бомбосховище, там, ну, в принципі, в основному дітлежники, в принципі. І от я заходжу, і дітки сидять і от щось малюють. І вони малюють все в жовто-блакитних кольорах. Вони малюють очі дівчат там, як жовто-блакитні прапорці. І вони все це збирають і відправляють на фронт нашим військовим. А на стінах висить «Слава Україні», російський воєнний корабль, ви знаєте куди, і так далі, і тому подібне. Знаєте, це Харків. Оце сплавлення війною нас всіх в одну націю і перероблення нас от, в українців до міста кісток на генетичному рівні – це те, чим ми будемо пишатися багато-багато поколінь. Це те, що входить сьогодні в історію справжнього народження нашої міцної нації. Да, ми переносимо біль, да, це страшна трагедія, да, це неймовірні втрати, яких без сліз не можна бачити. І таких історій сьогодні в Україні десятки тисяч, де є страшні випадки. Вчора в Сумах пішли в той регіон, який бомбився, 6 людей родина. Вижила одна маленька дівчинка Маша, 4 роки, яку просто витягнули в двері батьки, а всі інші дітки і 2 батьків просто загинули під уламками дому і цієї бомби. Хатинка невеличка. І от вийшла, я не знаю, там до 100 людей вийшло, і вони всі, от у них у всіх зламані будинки, у всіх, от там руїни просто. І вони всі говорили нам, не забудьте про Машу, і ридали. Розумієте, у них у самих трагедія в кожній родині, у них у самих нема куди голову притулити. І вони всі говорять, не забудьте про Машу, їй 4 роки, вона залишилась сама, і у неї немає попереду життя. Я от зараз згадую, клянуся, хочеться плакати, тому що неможливо це дивитися. Це щось таке, з чим просто дуже важко буде жити, але і без цього, вже без цієї пам'яті нашої нації вже не буде. Це вже входить в історію всіх поколінь. Хочеться все-таки вас запитати про заходи безпеки, які зараз ваша охорона все-таки ну, вживає, так, щоб і ви, і члени вашої фракції були під безпекою. І я так розумію, що ви всі дні війни у Києві, чи ви можливо, в найбільш запеклі моменти, коли в Києві фактично летіли ракети на цивільні будинки, так? Чи ви, можливо, кудись їхали, ну, якби, в більш безпечні місця? Ну, я хочу сказати, по-перше, ну, мій графік – це Київ і самі гарячі точки, де ми можемо бути найбільш корисними. Угу.
Ми, ну, до речі, я свій звіт, як людина, яка такий публічний політик і обраний людьми, я свій звіт кожен день даю в Фейсбуці, там видно буквально все. Жодного разу ще не була в Західній Україні, хочу з'їздити. Не довелося, просто не знайшла такої можливості. Ну, хочу поїхати, просто поговорити з нашими біженцями, як вони там. Можу сказати, що, знаєте, от зараз дійсно змінилося все. От як можна зараз мати охорону, там щось охоронятися, коли практично сьогодні вся країна – це велика воронка, знаєте, від всіх цих агресивних дій, зараз підбираю слово, Росії, агресора. Я можу вам сказати, що сьогодні кожного з нас охороняють Збройні Сили України, охороняє наша армія, охороняють силові структури, охороняє наша тероборона. І зараз в будь-якій охороні, просто мені здається, пропадає всякий сенс. Тобто у вас зараз немає особистої охорони, правильно? У нас є люди, які працювали завжди, вони зараз працюють грузчиками, вантажать гуманітарну допомогу, розвантажують більше ці функції, знаєте. Угу. А як можна захиститися від ракет, які летять, від пуль, які зараз практично є в кожному регіоні, від ДРГ і так далі. Сьогодні всі ми покладаємося на наших янгелів охоронців, на нашу армію. І дійсно вона унікальна. Mm-hmm. Тобто ми тут, і ми постійно в гарячих точках. У мене не було жодного разу бажання кудись поїхати чи десь там проводити якийсь час. Ну, я б хотіла поговорити про політичні класи, про те, як політики реагують на війну. Ми бачимо, що Верховна Рада збирається, ми бачимо, що приймаються рішення. Можете трохи розказати про ці процеси, як вони відбуваються? Тому що ми бачимо, що Верховна Рада збирається не публічно, рішення публікується до. Чи є це єднання серед політиків, як ви його бачите? Тому що зараз останнім часом нібито воно було, але зараз знову ж таки почались якісь підкилимні конфлікти, натяки, чи відчуваєте ви це? Ну, дивіться, перше засідання Верховної Ради – це, по суті, фронтові засідання. Це коли була гаряча дуже ситуація в Києві, збиралися буквально на годину, але до того, як зібратися, проходили всі без виключення закони досконало, до літери, всі разом. Виносили тільки ті законопроекти, які стосуються національної безпеки, захисту країни. І тільки ті, які прийняті всіма фракціями консенсусу. Я в історії незалежної України такого не пам'ятаю ніколи. Просто, щоб там десятки законів голосувалися одностайно, щоб всі були як одна команда, щоб в парламенті практично всі браталися і були одним, якби то таким політичним рухом, який є частиною захисту України. Такого я не пам'ятаю ніколи. І це, чесно кажучи, додавало гордості за те, що можна відкласти в сторону все. Політика обнулилась зараз. Ви це бачите, що вона обнулилась. Її немає. Політики як такої, як конкуренції, там, критики, там, вироблення якихось публічних рішень. Цього зараз немає. З одного боку це дивно, а з іншого, мені здається, по-іншому і не можна. Но я можу тут сказати те, що мене вже трохи насторожує, і ми вже вийшли з пропозицією, щоб парламент почав працювати в звичайному режимі. Це була моя пропозиція, що нам треба вже переходити до повної публічності голосування, до публічних обговорень. Я ще раз підкреслюю, коли лікарні працюють в епіцентрі війни цілодобово, і всі знають, що це військовий госпіталь, але люди ходять на роботу, так само, мені здається, мусить почати працювати Верховна Рада. Я сподіваюся, що з наступного засідання такі обговорення вже будуть. Тому що вже пропонуються економічні закони, які дуже дискутабельні. А ви взагалі як оцінюєте дії Зеленського, дії влади? Ви знаєте, що у мене до війни, от все зараз ділиться до війни і після війни. До війни ми були в достатньо жорсткій опозиції, і ми не приймали жодних законів, які, на наш погляд, були, ну, негідні України. Да? І
ми боролися так. Но як тільки перший день війни поглянув, я можу вам сказати, що все це пішло. Ми зібралися всією командою і прийняли рішення, що ми підтримуємо президента, нашу армію, наш уряд, нашу країну. І все, що варто негайно робити, приймати, допомагати, ми готові бути поряд за будь-які обставини. Президент, як президент країни, сьогодні у мене викликає повагу. Мені здається, він веде себе гідно і він тримає удар. Да, ми опоненти, да, ми різні політичні сили, але я не можу не визнати, що він себе веде так, що це заслуговує на повагу. Ви просто тільки що сказали, що не голосували закони, які, по суті, там проти України, і ви сказали, що ви були в опозиції, але все одно в парламенті вже досить довго говорять про те, що фракція «Батьківщина» досить тісно співпрацює з Офісом Президента у тих випадках, коли монобільшість не може сама прийняти будь-який закон. Був дуже показовий випадок, наприклад, це звільнення Дмитра Разумкова, так, коли, по суті, велика частина вашої фракції публічно казали, ми не будемо голосувати за звільнення Разумкова, але результат те, що називається на табло, це при тому, що деякі члени вашої фракції є вже членами команди Разумкова. Тож, питання, от до війни, на яких умовах все-таки «Батьківщина» співпрацювала з Офісом Президента? Ну, ви знаєте, от краще за все говорить про це статистика. От можна відкрити, мені здається, або слово і діло, або рух чесно, я не пам'ятаю. Порахували, який відсоток голосувань за законопроекти, які пропонувала влада до війни, і який відсоток голосів проти. Ну, приблизно всі опозиційні фракції мали, ну, плюс-мінус, там біля 30%, однаковий відсоток. Але більша частина законів не підтримувалася. Ну, ви знаєте, всі ключові ті законопроекти, які ми вважали, що для України вони, ну, неправильно проводяться. Це і реформа земельна. Ви знаєте, що ми бачили абсолютно інший розвиток. Це і гральний бізнес, це і приватизація стратегічних об'єктів, і приватизація Ощадбанку, Укроборонпрому. До речі, сьогодні вже очевидно, що не можна було приватизовувати Укроборонпром, у нас мусить бути своя потужна військово-промислова галузь. Тобто у нас не було абсолютно єдності ідеологічної з цією командою. Сьогодні, чесно, от, навіть якось, ну, соромно сьогодні під час війни згадувати там ці всі політичні трені і все інше. Ну, я вам скажу, що я не знаю, у нас, по-моєму, дві людини виступали за те, щоб не підтримувати звільнення Разумкова, але вся фракція у нас проголосувала однозначно за. І я вам поясню, чому. Ми, чесно кажучи, не хотіли тут кон'юнктурити, тому що там на два табори розбилась Верховна Рада. Ми вважали, що недопустимим для країни був турборежим, коли практично обговорення законів було нівельовано і практично парламентаризм турборежимом був знищений. І ми вважали, що це відбувалося під той час, коли Дмитрій очолював Верховну Раду. Ми не категорично не розділяємо його голосування за продаж землі, за гральний бізнес, за приватизацію стратегічних об'єктів, за інші речі, які абсолютно ідеологічно несумісні з нами. Ми вважали, що він не міг тоді захистити країну і парламент від прийняття таких законів, причому в суді. А Стефанчук зараз може, щоб уникнути різних оцих, як це називається, ну, коли швидке голосування, турборежимів? От. Ми не голосували за Стефанчука. І ми, ну, до війни, я хочу, щоб ми це точно розділили. Є час до війни, є час після війни. До війни ми не голосували за його призначення. Ми точно будемо голосувати і думати, як голосувати. І, скоріше, будемо голосувати за його звільнення, тому що у нас багато претензій. Но це все не під час війни. Я хочу тут... Розумію, так, так. Розумієте, зараз будь-які розмови, будь-які, які хоч якось забивають клін між нашими командами, між політичним класом України, вони нас послаблюють. І я навіть хочу сказати, що сьогодні з Дмитром Разумковим ми часто зустрічаємося в лікарнях, коли він привозить медичну допомогу, ми привозимо. Ми в дуже нормальних людських стосунках, і я не хотіла би нічого цього загострювати.
Без питань. У мене насправді питання не про Разумкова, а все-таки про ваші відносини з Офісом Президента до того, що ну про те, що було до війни. Я все-таки мушу питати про те, що було до війни, тому що ми вас просили інтерв'ю з 18-го року, тому сорі. Я готова давати відповіді, нема питань. Я просто хочу сказати, що ми не були невід'ємною частиною коаліції і не будемо. Війна – це єднання під час війни. Но багато речей, які стосуються економіки, соціальної сфери, ми радикально не розділяємо. Розумію. Дозвольте уточнити. От минулого року просто журналісти якогось там видання, вже не пам'ятаю, зафіксували з балкону, там де журналісти сидять, фотокори, вашу переписку з Андрієм Єрмаком. І ви, зокрема, писали про зустріч. Та, що ви там домовлялися з ним зустрітися, там серед іншого писали там обіймаю і так далі. Які у вас стосунки з Єрмаком? Ну, сьогодні ніяких. От я би так сказала. У нас немає зустрічі, немає контактів, немає розмов, немає нічого. І я би сказала, що ми з першого дня, коли прийшов цей президент, якщо ви це пам'ятаєте, ми пропонували допомогу по всім напрямкам розвитку країни. І це не означає, що це обов'язково писати. Це означає, що у нас був напрацьований фундаментальний стратегічний план, як країну зробити успішною. І це план професійний, там немає жодного слова популізму, це стосується кожної сфери нашого життя. Якщо ви пам'ятаєте, це називався план «Новий курс». Його багато хто читав, і навіть сьогодні... Я був на презентації, Юлія Володимирівна, на всіх курсах. Деякі студенти з викладачами сьогодні вивчають частину цього нового курсу. І я вважаю, що тоді ми не ставили ніяких вимог і питань. І наша концепція була такою трошечки з філософії, знаєте, сидіть дерева, і ти точно не знаєш, хто потім буде відпочивати в тіні цих дерев. Тому ми робили те, що ми могли робити. І ми ніколи з першого дня не оголошували, що ми конфронтаційні. І постійно ми були поряд і готові були допомагати. Но це не означає, що ми мусили голосувати за те, що ми не розділяємо ні за яких обставин. І тоді ми боролися всіма силами аж до ініціації референдумів. І ніколи не було такого, щоб, щоб ми могли почувати себе з адміністрацією президента, з президентом як одна команда. Говорю, на жаль, це до війни. Чи були у вас домовленості, там не знаю, з Єрмаком, з Офісом президента стосовно впливу на державну продовольчу зернову компанію? Я можу вам сказати, що коли у нас була можливість перекомендувати туди людину, до речі, там плутають однофамільців, Власенко. Він ніякого відношення до нашого Власенка немає. Ми рекомендували людей, і ми вважали, що всі показники цієї компанії, вони стільки чином покажуть. Ну, на жаль, так сталося, як сталося, там всі були звільнені. Сьогодні ми не маємо ніякого відношення до жодної державної структури. До жодної. Питання таке, а чи лобіювали ви Сергія Власенка? Ні, Андрій Власенко, припрошую. Чи лобіювали ви Андрія Власенка до ДПЗКУ? Тому що ЗМІ писали, зокрема, «Дзеркало тижня», що це людина дуже близька до вашого зятя. І, власне, цього Власенка міцно пов'язував з вами, і наші джерела в парламенті говорили, що ви підголосовуєте слово завдяки впливу на ДПЗКУ. Знаєте, можна подивитися всі голосування. Я думаю, що у нас більше показник підтримки, це правда. Те, що стосується Сергія Власенка, то лобіювала завжди. Я пишаюся, насправді, це дуже сильний, класний депутат. Що стосується Андрія... Андрій Власенко. І Андрія Власенка. Категорично нема ніяких зв'язків тут таких фундаментальних. Він працював в Миколаївській області, був в нашій команді. Ми його порекомендували, це є правда. Но потім... Ви рекомендували його, так? Не склалась. Так. Ну, потім ця робота не склалась. І не склалась... Рекомендувала це трохи дивно, тому що багато хто
рекомендувати. Я думаю, що і блок, і Європейська солідарність могла когось порекомендувати. Але чомусь саме Європейської солідарності у владі величезна кількість людей. Від заступників міністрів до керівників на всіх рівнях. Я хочу сказати, що якраз Європейська солідарність найбільше представлена в українській владі. Хочете, там ми можемо список надати. Тут справа не в цьому. Та ми реально порекомендували, реально показники за рік ну просто багатократно стали краще, але потім викинули цю людину, і це було не дуже приємно. Але зв'язок ДПЗКУ також простежується через заступницю Власенка Олену Волкову. От «Дзеркало тижня» так само писало, що минулого року ваша донька Євгенія перерахувала 7 мільйонів доларів на ТОВ «Валея», які далі пішли кошти. Ці далі пішли на бельгійську компанію, це обладнання для майнінгу. Так от, заступницею, директором та бухгалтером компанії «Валея» значиться саме Волкова. Можете розказати ну, тоді про цей зв'язок? Да, я можу сказати, що моя донька, вона народила 3 діток і вирішила займатися бізнесом. Всі абсолютно ресурси, які в цей бізнес вкладені, вони задекларовані, там походження абсолютно очевидне, і вона займається цим бізнесом. Я думаю, що це її власна справа, це перше. А друге, я хочу сказати, що я не дуже розумію зараз цих прізвищ цієї людини, про яку ви сказали, я просто не знайома, я її не знаю. І я не можу глибоко це коментувати. Но можу сказати, що все, що пов'язано з бізнесом моєї родини, як чоловіка, так і моїх дітей, моя умова категорична, щоб цей бізнес не був пов'язаний з Україною. Для того, щоб не давати політичних підстав, ви про що говорите. Жодних бізнес-структур, які би, ну, власне, робили бізнес в Україні конкретно, а тим паче за рахунок якихось державних можливостей, категорично. Категорично. І це принцип, не починаючи з 97-го року. Ніякого бізнесу моєї родини в Україні. А чому тоді, от ви кажете, що ваш вплив на ДПЗКУ, ну це перебільшення значне медіа і решта, але чому всі, власне, говорять про те, що от ДПЗКУ це така ваша була дуже важлива для вас корпорація? Можу вам сказати, що ну багато чого пишуть. Я говорю, це абсолютно сьогодні, ми не маємо ніякого стосунку. І тоді ми порекомендували і багато разів розкаялися в цьому, тому що не треба було цього робити і не треба було навіть будь-яких наших членів команди рекомендувати у владу. Просто не треба було. Зараз я просто роблю ці висновки, і ми більше, розуміючи, що після завершення війни, а я переконана, що це найближчий час завершиться, ми знову опинимося в опозиції, і жодного кадрового призначення нашого не буде. Тому що ми не хочемо брати на себе відповідальність. Ми дуже сильно опіклися об це, і ми не хочемо більше, щоб будь-які наші добрі пропозиції потім закінчувалися політичним терором проти нас. Правильно вас почув, що ви після перемоги, треба говорити після перемоги, не після війни, плануєте піти, повернутися в опозицію, правильно? Ну, я думаю, це абсолютно очевидно, тому що до війни ми не розділяли ні соціальну, ні економічну політику. І у нас було дуже багато питань залишається, але ви правильно сказали, все це після перемоги. Зараз ми всі одна команда, і я нікому з своєї команди не дозволю руйнувати цю єдність. А ви коли бачите зараз рейтинги Зеленського, так, от цифри там 93% підтримки, я розумію, що це під час війни, це не актуально, ну це не якийсь там політичний рейтинг, те, що називається, так? Ну що ви відчуваєте? Тому що в мене таке складається враження, що класичні політики, які працювали до Зеленського, ну досить переживають за своє політичне майбутнє. Ви переживаєте про те, що ви знайдете своє місце у політиці після перемоги? Ну, по-перше, рейтинг довіри, про який ви сказали, 93%, так? Я вважаю, що це заслужений рейтинг довіри. І я думаю, що це абсолютно справедливо. Сьогодні українське суспільство так визначилося. І я вважаю,
що сьогодні потрібно кожному робити те, що морально треба робити людині в час такої трагедії. А далі життя покаже. Ну, ви не панікуєте, давайте так, ви не переживаєте особисто? Ви підозрюєте, що після 20 років перебування в політиці я можу спочатку панікувати? Це взагалі нереалістично. Паніка і мій характер – це дві несумісні речі. Ми працюємо кожного дня, ми робимо свою справу. Ми намагаємося зробити так, щоб можна було дивитися в дзеркало спокійно кожного дня. І от це сьогодні наше завдання. І знаєте, президент України, я переконана, приведе нашу націю, наш народ до перемоги. Я не просто в це вірю, а я просто це знаю. І народ визначиться. І так, як народ визначиться, так і буде. І я вважаю, що всім політикам треба прийняти той вибір народу, який буде зроблений наступним. А що особисто для вас буде перемогою? Ну, тому що перемога – це таке дуже умовне поняття зараз. Що для вас буде перемогою? І ви сказали, що це має скоро скінчитися. Можете теж дати прогноз свій? Ну, прогнози, як показує ситуація до війни, дуже невдячна справа. І ви знаєте, що прогнозували, що за 72 години Україну просто знищить. І де ці прогнози? Да? Причому прогнозували і Захід, і Схід, і країна-агресора, і хто завгодно. Все сьогодні відбувається не по прогнозам. І тому я більше би хотіла сказати свої відчуття відносно цієї ситуації. Безумовно, сьогодні постало питання, як закінчиться війна. Те, що вона закінчиться. І закінчиться перемогою, сумнівів немає. Але який шлях до цього завершення? Багато сьогодні ведеться розмов про мирні домовленості з країною-агресором. Дивіться, те, що я зараз буду говорити, я зразу хочу почати з того, що жоден документ по мирним угодам сьогодні не підписаний, не формалізований. Нічого не існує. Тому критикувати будь-що, що має формальні ознаки, я не можу і не буду. І я прошу те, що я буду говорити, сприймати не як критику будь-кого. Я дуже обережно зараз до цього ставлюся. А сприймати як позицію мою, як лідера партії «Батьківщина» і моєї команди, з якими ми повністю солідаризуємося в тому, як мусить виглядати перемога України. Я думаю, перше, що важливо, перше, це з яких позицій ми взагалі рухаємося сьогодні до перемоги. В чому наша сила? Тому що головне, що треба сказати, це перемога внаслідок нашої сили. Да? В чому наша сила? І ми її сьогодні недооцінюємо. Перше, це унікальна якість нашої армії. Є сплав з мужності, героїзму, досвіду, який набули за останні роки з 2014 року, і, на мій погляд, дуже правильне керівництво армії. Армія – це наша основа для перемоги. Друга наша сила – це сила кожного українця, яка злита сьогодні в один великий фронт. Кожен українець для перемоги робить все. І це друга складова сили. Третя складова сили, якої ніколи в Україні не було. Навколо нас об'єднався весь вільний світ. І вони не просто нищать цього агресора. Санкції, які нарощуються кожного дня. Зброя, її обсяги, які нарощуються в поставці до України кожного дня. Фінанси, які даються Україні. Добровольці, легіонери, які йдуть з усього світу в Україну. Це сила неймовірна. Сьогодні точиться щось навколо НАТО, та це сильніше НАТО, це вище за НАТО, це сила, енергія, можливості, технології, з якими неможливо програвати. От що я хочу, щоб просто ми зрозуміли. І в сукупності наші стартові позиції сили такі,
що переговори з країною-агресором мусять бути тільки на базі наших інтересів. Я би сказала так, якщо коротко, це капітуляція країни-агресора. От переговори, про що мусять бути. Сьогодні ми, судячи з усіх зводок, які ми маємо публічні, я не хочу тут підкреслити, я нічого не буду говорити інсайдерського, публічно. Ми звільняємо область за областю, ми звільняємо село за селом в різних регіонах. Да, у нас тяжко в Маріуполі, да, у нас тяжко сьогодні в Херсонській області, але ми їх гонимо там. І говорити в такий момент про те, що Україні треба приймати якісь ультиматуми, якихось покидьків, ну це просто ну, не цінити те, що ми маємо. І тому от тут просто моя позиція. Як я бачу, ці переговори, які можуть бути, і що вокруг чого точиться розмова. Те, що ставили спочатку агресори, Путін, Кремль, вони ставили декілька ну, сумасшедших умов. Не вступ України до НАТО, демілітаризація, денацифікація і Крим, і Донбас визнані російськими. Да? Ну от давайте ми зараз подивимося, що це виродилося. Да? Вони наполягають на тому, щоб Україна не вступала в НАТО. Що стосується демілітаризації, сьогодні вони хочуть нав'язати Україні скорочення армії до обсягів, які несумісні з нашою безпекою. Я би сказала так, те, що сьогодні нав'язує країна-агресор, це роззброєння в односторонньому порядку. І якщо поєднати не вступ України в НАТО і роззброєння, яке вони нам пропонують, це означає підготовку до другого етапу війни, яка просто вже нас обеззброєних може взяти голими руками. Розумієте, що вони всіми переговорами прокладають собі шлях до того, щоб, якщо не сьогодні, то завтра, практично захопити Україну і зробити частиною своєї в'язниці. Не можемо ми цього не розуміти. І коли нам взамін на це пропонують безпекові гарантії, особливо країна, яка сьогодні стріляє і гвалтує наших дітей, яка сьогодні вбиває наші родини, і ця країна нам дасть гарантії, ну, це може бути тільки безумством такі гарантії прийняти. При тому, що вони вимагають одностороннього роззброєння і не вступу України в НАТО. Тому я сприймаю зараз цей процес не тільки як процес якихось там мирних в лапках, а насправді далеко не мирних пропозицій від країни-агресора, а це як пролог, як той шлях, який вони прокладають до остаточного бажання знищити українську націю. І тому, на мій погляд, ці речі є неприйнятними з одного боку, а з іншого і потреби немає їх приймати в той час, коли Україна вже стала вільним світом. Ми не розділяємо зараз Україну і вільний світ. І сьогодні вже неодноразово говорилося про те, що весь світ воює зі злом, і це зло в Україні мусить знайти свій остаточний кінець. А тепер те, що стосується Донбасу, Криму, президент багатократно сказав, що ніхто не торгує територіями України, що територіальна цілісність України – це абсолютна позиція. Але все одно не можна очікувати, що там російські війська завтра підуть з Криму чи Донбасу, це зрозуміло. Ми не прагнули цієї війни. Ми нікому цю війну не оголошували. Війну проти нас почали. Нам війну нав'язали. Нам нав'язали всі жертви, кров, страждання, горе. Но якщо до нас прийшли з війною, ми не можемо від неї ухилитися. Це боляче, це тяжко, це дуже великі втрати. Це те, що ми сьогодні щодня живемо. Но ухилитися від цієї війни, капітулювати перед агресором, це означає втратити все. Свою країну, своє право жити,
Для вас капітуляція України – це що? Що може означати капітуляцію, ну, для вас? Все, крім перемоги на полі бою. Юлія Володимирівна, ви в 2009 році вели переговори, по суті, з Володимиром Путіним. Ну, ви тоді були прем'єр-міністром. Це були газові все-таки переговори, але тим не менше ви розумієте трошки, як він поводиться на цих переговорах. Можливо, ви трошки розкажете нам, як Путін веде переговори? Можливо, в нього є якісь прийоми? Взагалі. Саме тому, що я це знаю. І саме тому, що не один раз на посаді прем'єр-міністра я мала таку можливість і дебатувати, і намагатися домовитися. Тому сьогодні я от просто чітко вам скажу. Він не зупиниться. Він ніколи, поки живий, не відмовиться від захоплення України. Не Донбасу, не Криму, не будь-якої окремої території. України. І тому сьогодні, от я говорю з повним розумінням цієї історії, ніяких переговорів. Ніяких переговорів, тому що Путін реально ці переговори з орієнтацією на мир не веде. От що треба зрозуміти. Всі імітації переговорів з їх сторони – це не шлях до миру і не мета миру. От що треба зрозуміти. Mm-hmm. Навіть більше, я глибше скажу, це не мирні переговори. Це технологія, яка застосовується так, як і під час 2014-2015 року з цими всіми мінськами, це технологія. Тому що сама ілюзія мирних переговорів, ну скажімо, дає аргументи тим західним країнам, які сьогодні досі не визначилися, на чиїй вони стороні, просто відходити від тих позицій, які виробляє єдиний Захід. Це переговори, які деморалізують і демотивують нашу армію. Це не переговори для миру, це технологія нашого послаблення. І якщо ми цього не зрозуміємо, ми будемо хопатися за те, чого не існує. І я про це хочу сказати всім керівникам держави сьогодні. Майте на увазі, це технологія, яка робить нас слабкішою. І умови, які вони нам нав'язують, вони б'ють, руйнують наш суверенітет. Ми будемо пов'язані зобов'язаннями, які реально будуть обмежувати стратегію нашого розвитку, які будуть обмежувати створення сильної системи безпеки. Ви розумієте, що сьогодні головним гарантом миру в Україні є тільки Україна і Збройні Сили. Коли все це грянуло, ми з вами зрозуміли, що ніякі гарантії не спрацьовують. Спрацьовують тільки власні Збройні Сили. І тому перший рівень гарантій – це наша армія і наша сила в усіх вимірах. І якщо на неї зазіхають, ці переговори не можуть мати ніякої раціональної основи. Друге, це другий рівень нашої безпеки. Це ті країни наші, дружні, які біля нас сьогодні стоять, і в світі сьогодні існує достатньо об'єднань заради безпеки між іншими різними країнами. У нас теж можуть бути такі об'єднання. Це другий рівень безпеки. Але він додатковий до нашої здатності власної захищати свої кордони. І третій рівень безпеки – це вступ України до НАТО. Ви подивіться, сьогодні Фінляндія, Швеція переглядають свої позиції. Тому що загрози в глобальному світі сьогодні такого масштабу, що атомізм держав недопустимий. І тому не закриваємо собі цей шлях, навіть якщо сьогодні нам ці двері навстіж не відкривають. Тобто нейтральний статус, якщо буде у перемовинах і може бути у якомусь умовному чернеці цього договору, це капітуляція для вас, Україна? Дивіться, я говорю про те, що це обмеження безпеки нашої держави на тривалу перспективу. І це не бажано. Але я підтримую те, що сказав президент. Якщо буде вироблений документ з комами, з літерами, з позиціями від першого до останнього слова, цей документ мусить бути поставлений на референдум. Без поради суспільства,
ніякий президент, ніякий уряд, ніякий парламент сьогодні не може приймати самостійні рішення. Я хочу наголосити на одній важливій ще складовій. Президент України, якщо буде починати вести мирні переговори, йому треба розуміти, що він не тільки від свого обличчя або від обличчя України веде ці переговори. Він буде вести ці переговори від всього вільного світу, від всіх цивілізованих держав, демократичних держав. Тому що сьогодні Україна стала лідером вільного світу. І президент буде за всіх вести ці переговори. І тому не може бути нічого, що послабляє Україну і послабляє весь вільний світ. Це тут сьогодні в Україні розгортається боротьба між добром і злом. І добро зараз має історичний шанс раз і назавжди перемогти. І зробити світ іншим. Сьогодні в Україні закладаються фундаментальні зміни життя всього людства. Тут, в Україні. І це не перебільшення. І це не для красного слова. Це так реально буде. Після нашої війни і під час нашої війни світ зміниться докорінно. І він стане кращим, він припинить сповідувати подвійні стандарти грубо і цинічно. Зовсім позбавитись від цього світ не зможе. Але він стане більш гуманним. І міжнародні організації, мені дуже хотілося б, щоб вони стали реальною силою в світі, яка буде зупиняти війни, а не бюрократичними деклараціями, які нічого не варті сьогодні. У мене таке філософське питання, а якби у вас був вибір підписати газові угоди тоді, у 2009 році, зараз, бачучи те, що ми, з чим ми стикнулися у 2022 році, ви би їх підписали? Знаєте, я вам скажу, що стільки всього намило за великі гроші навколо цих угод за ці роки, і враховуючи, що мене навіть у в'язницю кидали, да, не маючи нічого більше, крім натягнути щось по цим газовим угодам. Ви знаєте, я просто раджу всім, хто ще не розібрався з цим питанням, просто взяти і з олівцем прочитати ці угоди. Вони дали право Україні стабільно жити 10 років. І ніхто не розторг ці угоди, які би президент і прем'єр-міністр не приходили. На базі цих угод виграні просто неймовірно великі гроші для України. Без цих угод їх виграти було неможливо. І хочу нагадати, що в 2009 році, а на початку 2009 року були підписані ці угоди, була найнижча ціна на газ на всьому європейському континенті. 232 долари, що встановлено судом Януковича і прокуратурою Януковича. І на 3 роки ще була підписана додатковий документ, який зберігав цю ціну. Я хочу вам сказати, що якщо хтось уважно познайомиться з цими угодами, зрозуміє, що там кожне слово було вивірене і кожне слово. Ні, я більше про таке ціннісний аспект цих чвар з Віктором Ющенко, цим, знову ж таки, якимось жартом щодо Мазурика, якщо ви пам'ятаєте, в 2009 році під час перемовин, коли там була ця історія з літаком, що фактично підірвала довіру до, скажімо так, демократичної команди на той час і у підсумку призвела до того, що до влади прийшов Янукович. Ну, тобто, ну, а що Янукович зробив для того, щоб ця ситуація, яка склалася сьогодні, я думаю, що, ну, тобто, зважаючи на увесь цей, на те, що були чвари в політичному середовищі, між вами, між Ющенком, в тому числі через газове питання, ви вважаєте, що ви також відповідальні, в тому числі, дещо, за ту ситуацію, в якій зараз країна опинилася? Ну, по-перше, я вважаю, що будь-який політик, який займав високі посади в Україні, відповідальний за всі наслідки, які відбуваються. І я вважаю, що таке визнання є чесним. І безумовно, якщо я десь щось не так зробила, я хочу вибачитись, особливо в ці трагічні дні війни до України, я хочу вибачитись перед всіми, хто вважає, що я десь щось зробила не так, як хотіли би люди. І це важливо зробити. Але з іншого боку, я можу вам сказати, що після помаранчевої революції було два варіанти дій у мене особисто. Або почати підтримувати
збереження старого бруду і подвійних стандартів, або з цим боротися. Чесно кажучи, я вважаю, що якщо б сьогодні проживати все це знову і знову пройти цей шлях, як це не дивно, те, що я вам скажу, у 2004 році не було іншого виходу, ніж як об'єднатися всім проти Януковича. І я би ще сотню раз підтримала тоді Ющенка, тому що у нього була більша підтримка і відмовилась би від будь-яких своїх функцій. Але в той же час, після помаранчевої революції, я би ще раз зробила все те саме. Я би боролась проти любих друзів, проти подвійних стандартів, проти бруду, який тоді був. Тому що я не уявляла собі, як після помаранчевої революції може продовжуватися те, що ми боролися. Можливо, це виглядало як протистояння. Но було тільки два виходи. Або стати частиною того, або боротися з цим. Я вибрала шлях боротьби. І я не шкодую про це. Друге, що я хочу сказати, що кожне політичне рішення в країні так чи інакше приводить до наслідків. Не буває політичних рішень без наслідків. І я от тут хочу просто зазначити, що сфальшовані вибори, на базі яких було обрано Януковича, заклали всю ту біду, яка сьогодні у нас в країні є. І те, що його з небуття після помаранчевої революції зробили прем'єр-міністром країни, витягли його, реанімували, реабілітували і дали йому право далі знущатися над українцями. От і вибори президента 2010 року, і призначення його перед тим прем'єр-міністром привело сьогодні до тих наслідків, які ми маємо. Якщо б у 2010 році за допомогою влади Янукович не сфальшував вибори, сьогодні би не було ні окупованого Криму і Донбасу, не було б цієї війни і не було б десятків, десятків і десятків тисяч будь-яких українців. Ціна таких речей, якими є політичний вибір і політичні дії, неймовірна, просто неймовірна. Хотіла би я багато чого змінити в цій ситуації, але, на жаль, змінити це вже неможливо. І хочу також нагадати, що політичний вибір робився і в 2014 році, коли підписувалися Мінські протоколи. І от зверніть увагу, що єдина політична команда, єдина, яка день в день після підписання Мінських угод виступила і сказала, що це обман, і що це пролог до війни, і що це, по суті, здача наших національних позицій, це була наша команда. Ми були єдиною половиною фракції в парламенті 2014 року, які не проголосували за закон про особливий статус Донецької і Луганської області, тому що вважали, що це є капітуляцією і зрадою. І можу вам сказати, що цю позицію ми тримали всі ці 8 років, і сьогодні історичні події показали, що тоді Мінські домовленості, Мінські протоколи і взагалі весь цей концепт призвів сьогодні до трагічної війни, яку ми маємо. Я в цьому не сумніваюся, що це є наслідки. Нас хотіли брати або через Мінські протоколи політичним шляхом, або, якщо не здалися ми політичним шляхом, вони сьогодні нас намагаються взяти війною. Але нічого не вийде. Нічого не вийде. Тому що сьогодні на нашому боці весь світ, вільний світ, на нашому боці сьогодні правда, і на нашому боці сьогодні всі сили, які тільки міг дати нам народ України і Господь, все на нашому боці. І тому перемога на полі бою. І ми здатні це зробити. Юлія Володимирівна, просто як я почув, ви говорили про газові угоди, і я з ваших слів зрозумів, що в принципі ви кажете, що це були хороші угоди. Але, знову ж таки, вам ваші політичні опоненти їх постійно нагадують. Серед іншого, в тих договорах було зафіксовано монополію «Газпрому» на постачання природного газу в Україні. Закріплено було принцип «бери або плати», який передбачав штрафи для української сторони в разі недобору російського газу в обсязі, зазначеному в контракті. І ви кажете, здається, про 220 чи про 230 доларів за тисячу кубометрів, але мені здається, що ціна була 450 зафіксована в контракті. Ціна, перше, давайте так. Для того, щоб... Можете пояснити, чим цей договір був просто хорошим? Бо мені здається, що він... Дякую.
Я зараз поясню. Ну, перше, щоб ми просто знали, що коли не було за що мене кидати у в'язницю Януковича, вони це робили разом з Путіним, не сумніваюся. Вони шукали будь-що. І вони за ідеєю Манафорта, а тоді ви знаєте, Манафорт був невід'ємною частиною. З Януковичем працював, так. Так, штабу Януковича. Це була його ідея, його технологія. Вони тоді вигадали всю цю історію, і вони тоді, по суті, запустили весь цей процес. Чим закінчив Манафорт, ви знаєте, чим закінчив Янукович, ви знаєте. І ви знаєте, що я отримала рішення Європейського суду з прав людини на мою користь, і отримали рішення всього складу Верховного суду України, що в моїх діях не було не те, що складу, події навіть не було будь-якого злочину. Да? Це давайте завершимо. І сотні мільйонів доларів вкладені в засоби масової інформації всього світу в мою дискредитацію. І так само, якщо ви пам'ятаєте, весь демократичний вільний світ став на мій знак, коли мене кинули у в'язницю, тому що ці обвинувачення були абсолютно безпідставними. Це є перше, щоб ми розуміли, звідки взагалі вся ця історія. Друге, те, що стосується контракту. Контракт, так. Подивіться уважно матеріали кримінальної справи. Як ви вважаєте? Але я не про справу взагалі говорив, я суто про контракт. Я про контракт. Ага, а ви про справу кажете просто, окей. Я ж говорю, подивіться матеріали справи, де прокуратура і суд Родіона Кирєєва, які не були на моєму боці, встановили, що по цьому контракту ціна на газ 232 долари на 2009 рік. Це важливо просто знати. Ніяких тих цін, про які заявляли, не було. І про це свідчать матеріали кримінальної справи. Доведено в суді. Друге, пунктом 4.4 цього контракту, це я для вас говорю, можна в інтерв'ю це не відображати. Ви просто почитайте. Там написано, що на кожен рік є право у національної української влади домовлятися про ціну на кожний період часу самостійно. Тобто кожен рік це переговори про ціну. Пункт 4.4. Що стосується вартості транзиту, це ви знаєте, було в пакеті підписано транзит і купівля газу. Транзит був по максимуму прописаний в цьому контракті, і вартість транзиту була піднята на 30% в цьому контракті, порівняно з тим, що було раніше. І в транзиті було закладено, при тому, що там максимальний обсяг транзиту, був закладений порядок плати або транзиту. Да? Тобто це і зеркально ми заклали оптимальний обсяг газу, оптимальний обсяг газу. Але в цьому випадку нам пред'явили типовий контракт Європейського Союзу і відстояли позицію, що якщо по транзиту, транзитуй або плати, то візьміть адекватний потрібний вам обсяг газу і теж купуй або бери або плати. Бери або плати. Це був загальний європейський принцип в усіх контрактах, підписаних з європейськими країнами. І потім для всіх країн це було відмінено в міжнародних судах. Для всіх країн. Але принцип транзитуй або плати залишився. Щоб і дав нам можливість виграти величезні гроші. Ви вважаєте цей контракт успіхом все-таки для себе? Безумовно. І для країни це успіх. 10 років країна стабільно абсолютно споживала природний газ. І якщо б не війна 2014 року, у нас би була найнижча ціна, яку тільки можна уявити по цьому контракту. Тому я думаю, що історія ще дасть оцінку цьому контракту. Це був для країни абсолютно правильний контракт, який давав нам незалежність повну від Росії, тому що ми базувалися на формулі, але при бажанні цей контракт дозволяв на кожен рік встановлювати договірну ціну. Якщо формула влаштовує формула, якщо не формула, договірна ціна по пункту 4.4. Тобто, і плюс там був підписаний додатковий документ, що ціна, та, про яку ми домовили, зберігається на 4 роки. Але потім просто Янукович проігнорував це. Я нагадаю, що ціна для людей залишалася незмінною.
Для мене я дуже чітко пам'ятаю, як вас судили в 2011 році. В прямому ефірі я ці суди дивився, в тому числі переживав за вас, будучи ще там студентом. Але для мене є одна незрозуміла історія, пов'язана з вами Януковичем, яку я дуже багато читав на «Українській правді», коли був молодшим. Ця справа – це про ширку йдеться. По суті, Сергій Лещенко колись публікував навіть документи, умовні договори про те, що ви з Януковичем вели дуже активну комунікацію стосовно можливого об'єднання і навіть, по суті, розподілу влади на 20 років вперед. Моє питання таке, наскільки ви просто ніде цього не коментували, те, що ви з Януковичем говорили про те, що можете поділити владу, робити якусь коаліцію, і хотів би все-таки почути вашу версію тих подій, як ви вели з Януковичем оцю комунікацію стосовно ширки, і взагалі, наскільки було комфортно з Януковичем про щось домовлятися? Я скажу вам так, що в той час, коли підписувався зразу після помаранчевої революції, пам'ятаєте «Універсал»? Так. Ні, я його погано пам'ятаю. Я вам тоді нагадаю, що буквально зразу після помаранчевої революції Віктор Ющенко вийшов з пропозицією підписати «Універсал» з партією регіонів, з комуністами, з соціалістами, з усіма. Ми були єдиною командою, яка не поставила цей підпис під «Універсалом», і ми вийшли з цього переговорного процесу. Але реальна більшість фактично за спиною уряду була створена. Це важливо знати. І в цій ситуації, в той момент, просто категорично не можна було реабілітовувати, реанімовувати Януковича і всю його зграю. Що стосується ситуації, про яку говорите ви, це момент, коли практично вже вибори йшли повним ходом президентства. Так, це квітень 9-го року, так. І коли у Януковича була повна підтримка влади в усіх абсолютно напрямках, коли це вже було очевидно, що ми залишились, я і моя команда, ми залишились в абсолютній меншості, переді мною тоді повстало, і коли було видно вже по всій системі політичній, що Януковича ведуть на президентську посаду, це вже було очевидно. Тому що вже тоді Віктор Андрійович почав кампанію, яка, по суті, забрала у демократичному сектору 1,5 мільйона голосів. Тоді ця кампанія називалась «Проти всіх». Вже очевидно, що президент, що Янукович йде на президентську посаду. І тоді переді мною і перед моєю командою повстало завдання, як можливо, всіми можливими засобами мінімізувати його владу. І тоді ми запропонували і зміни до Конституції, які мінімізують взагалі владу президента. Ми запропонували все, що тільки можливо, щоб його обмежити при жахливому випадку його обрання президентом. І тоді я це робила абсолютно публічно. І коли буквально перед президентськими виборами вони вийшли і сказали, що вони виграють ці вибори і ніяких переговорів їм не потрібно, і ніякого обмеження президентської влади вони не потерплять, тоді я вийшла з заявою для країни і сказала, що був єдиний шанс не допустити до абсолютної влади цю людину, і цей шанс втрачений. Юлія Володимирівна, а ви були готові реально до коаліції із Януковичем? І чи ви би готові були бути прем'єром, коли він був президентом? Категорично. Моя мета була обмежити максимально повноваження президента, знаючи, що шанс, що його притягнуть на президентську посаду, був дуже-дуже і дуже вагомий. Передаю слово Сергій. Чи можу сам далі? Так, я б хотіла запитати у вас наступне. На початку року Михайло Ткач зафіксував, як ви прилетіли з Дубая літаком. І за нашими даними, ви майже місяць там перебували, що туди приїхала ваша родина. Чи це відповідає дійсності і чому було прийнято таке рішення вашою родиною? Родина вашої доньки. Задовго до початку війни. Враховуючи, що я заборонила своїм дітям займатися бізнесом в Україні, а вони обоє займаються бізнесом,
вони прийняли рішення спробувати побути в іншій країні. Я їздила в Україну. Тобто ваші діти зараз живуть, по суті, в іншій країні, правильно? Ну, я би сказала, що вони не живуть, а намагаються працювати. Зрозуміло. І таке питання. Ви дуже багато сьогодні говорили щодо порад із перемовинами із Путіним для Володимира Зеленського, для влади. Ситуація дійсно дуже складна, а зважаючи на те, що ті поради, які ви дали, тобто жодних підписаних документів, ви могли б так само собі це сказати у 2009 році, коли підписували газові угоди? Дотримуватися тих самих побажань, які б сьогодні озвучили? Ну, перше, я хочу зараз чітко зазначити, я не даю ніяких порад. Я не маю права сьогодні давати поради, бо я не володію тією глибиною інформації, якою володіє президент України. Я не присутня на закритих міжнародних переговорах, я не знаю реальний стан справ Збройних сил України, тому я прошу вас от просто підкреслити. Я категорично не даю поради. Я говорю про свої відчуття в цій ситуації і про відчуття нашої команди. Но рішення приймати треба спочатку президенту, а потім народу України на референдумі, але володіючи повнотою інформації. Це по-перше. По-друге, я ще раз говорю про те, що немає жодного офіційно підписаного документу. Я нічого не критикую і я нічого не, власне кажучи, не вимагаю змінити. Я говорю про те, що я відчуваю, і більше нічого. Я не можу взяти на себе відповідальність сьогодні будь-що радити президенту, тому що рівень його відповідальності настільки високий, що тільки володіючи всім спектром інформації, він може приймати разом з українським суспільством адекватні до ситуації рішення. Занадто тяжка ситуація, трагічна, і тут поради неумісні. Тепер, що стосується сьогоднішніх можливих мирних переговорів президента і газових угод, які були в 2009 році. Це речі не співставні. В 2009 році не було ніякої. Це була співпраця двох держав, які знаходилися в мирних стосунках. Наше завдання було мінімальна залежність від російського газу, від тиску політичного через енергоносії. Формульний підхід до формування ціни давав таку незалежність відносно, я підкреслюю, відносно. І можу сказати, що, на жаль, і ви це дуже добре знаєте, що під час війни, починаючи з 2014 року, незважаючи на всі заяви високопосадовців, продовжували брати з Росії газ і проводили через європейських посередників, продовжували брати нафтопродукти через продуктопровод, який, ви знаєте, як експлуатувався. Продовжили брати вугілля, і це все було під час війни. Я можу сказати, що в 2009 році, і це, до речі, підтвердили всі європейські лідери на той час, це був найкращий контракт, який можна було підписати, мінімізуючи політичні впливи Росії через енергетику. А зараз наша з вами мета дуже чітка. Нам потрібно відновити повну, я підкреслюю, повну енергетичну незалежність України. Вона у нас була, це не мрія. І ви знаєте, як це робиться. Нам потрібно зупинити трошечки декарбонізацію України в контексті там, кліматичних всіх кроків, які робиться. І нам треба розвивати свою вугільну галузь. Я хочу вам зараз твердо сказати, до тих пір, поки ми не побудуємо свою енергетичну, стабільну, фундаментальну незалежність, нам треба відродити вугільну галузь, але не збитково, це дуже важливо. Друге, нам потрібно побудувати альтернативні шляхи доставки скрапленого газу в Україну і заповнити частково наш транзитний газопровід. І плюс, видобуток нашого природного газу, у нас розвіданих запасів майже трильйон кубічних метрів, ви розумієте, розвіданих.
Нам не треба в розвитку вкладати. Нам треба залучати технологію швидкісного буріння, видобувати свій газ. Ми можемо альтернативно заповнити свою трубу і на 100% забезпечити себе не російським природним газом. І третє – це наші атомні електростанції. Нам треба повертатися до того енергоринку пулового, який, по суті, ми в 2000 році зробили по типу того, що працювала Велика Британія. І цей пуловий підхід до формування ринку електроенергії, де задіяно 100% атомної енергії і вся теплова, яка потрібна, це дасть нам 100% енергетичну незалежність, що є складовою фундаментальною нашої безпеки. І мені трошечки дивно, що ми зараз правильно вимагаємо від всіх країн введення енергетичного ембарго на, до Кремля, і це правильно. Нам треба припинити платити їм від Європи 1 мільярд євро в день за енергоносії. Но в той же час Україна мусить бути першою, хто введе таке ембарго, базуючись на розвитку своїх енергоносіїв. І сьогодні я буду все робити, щоб ця стратегія в Україні найпотужнішим чином була втілена в життя. Можна від себе останнє запитання, можливо, все гірше будуть уточнення, але мені просто цікаво, яким, ми вже оптично про це говорили, але мені цікаво, яким ви бачите своє політичне майбутнє? От з огляду на те, все, що зараз склалося, і все, що відбувається, от ви для себе, яке ваше майбутнє? Що ви б хотіли ще досягти? А дуже просто. От всіма своїми силами служити Україні. І крапка. Ну, посади якісь, можливо, прем'єр. Послухайте, зараз, в цій ситуації, говорити такі, про такі речі мені особисто, або будь-якому політику, просто аморально. Розумієте? Ми не маємо права взагалі думати в цю сторону зараз. Зараз є тільки одне. Роби те, що должна, і захищай свою країну всіми можливими засобами, там, де ти можеш. Всі інші розмови, які мають політичний контекст, не просто не на часі, а вони сьогодні шкідливі для нашої країни. І тому я вважаю, що наша команда, і мені, ну, я горда своєю командою, ми сьогодні стали кожен на свій фронт. І ми робимо все, що можемо для перемоги. Так само, я не хочу тут виділяти, знаєте, тут немає зараз депутатів, політиків, шмелітиків, ще когось. Сьогодні є українці, які пішли і просто рятують країну. От, все, це єдина концепція. І допомагати сьогодні президенту, уряду, всім, абсолютно точно нашим Збройним силам, всі, хто сьогодні може країну врятувати від цієї біди. Все. Крім того, я веду ще достатньо серйозну дипломатичну роботу. У мене є зв'язки, є друзі в західних країнах, в усіх країнах світу. Я намагаюся практично кожного дня спілкуватися, переконувати, давати пропозиції, питати поради і вести цю дискусію майже постійно. І все це ми видаємо в заявах, пропозиціях до законів, в порадах, чому завгодно. Слухайте, сьогодні ми всі одне серце, чесно це говорю. І якщо ми будемо наносити цьому серцю якісь уколи і больніше, і ще трошки повернути, знаєте, від цього ніхто не виграє. І тому мені здається, що нам сьогодні наше спільне серце треба просто берегти. Можливо, сьогодні будь-кому є за що критикувати все. Да? Ну я, наприклад, ніколи собі цього не дозволю. Я не хочу в наше спільне серце наносити удари. Україна дуже сильна країна. Вона європейська, незалежна, суверенна. Все це нам треба примножити після війни і під час війни. І нам потрібно силу всього світу поставити на службу правді, справедливості і перемозі. Все. Я бачу, і я відчуваю, і я знаю, що Україна буде переможцем без кабальних будь-яких умов з боку країни-агресора. Не мають вони права нам сьогодні ставити будь-які вимоги, будь-які, будь-якого контексту. Після Бучі, після Херсона, Маріуполя, після всіх наших бід, вони не мають права нам ставити жодної умови. І не маємо права дозволити їм це робити. Ми сильні, і ми переможемо. Все, крапка. Тут більше немає що сказати.
Питання, яке ставлю всім, усім мерам міст, які або в окупації, або зараз перебувають під обстрілами, поставлю його і вам. Що ви будете робити в перший день перемоги? Чи є у вас вже план? Да, висплюсь. Тому що, чесно вам скажу, вже просто і команда, і всі ми, і всі українці сьогодні падають з ніг. А потім, ну, вип'ємо так, щоб можна було хоч на пару годин залікувати рани. А потім будемо всі разом будувати Україну. Дякую дуже.